Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. Продовжую розбирати інструмент необертової групи, а саме інструмент канавочно-відрізного типу. У попередньому відео ми говорили про скручені пластини лінійки Haley Grip, як про перший вибір пластин для обробки різних канавок. Сьогодні я розповім про найширшу лінійку пластин для канавочно-відрізного типу. Це лінійка Cut Grip. І це одна з основних лінійок такого типу. Лінійка включає пресовані та шліфовані пластини для обробки з високою точністю, пластини для чавуну, пластини для обробки біля стінки без пошкодження поверхні, пластини для формування місць під шків V-подібних канавок шківа, гострі пластини без покриття для обробки алюмінієвих сплавів, пластини для обробки матеріалів з великою твердістю з напайною частиною з кубічного нітриду бору, пластину для нарізання різьби, радіусні пластини для профільної обробки. Лінійка має, як я вже сказав, величезний спектр пластин. Які можливості нам надає ця лінійка? Як правило, для обробки довгих канавок використовували традиційний інструмент, а саме стандартний канавковий інструмент для прорізання канавки і два інструменти для поздовжнього точіння. Цей метод дає деякі недоліки. Перше – це розширення номенклатури інструменту. Пластини Cut Grip дозволяють використовувати лише один різець з однією пластиною. Друге – додатковий допоміжний час, необхідний на зміну інструменту і прискорене підведення відхід різця до деталі. А крім того, традиційний метод не дає 100% гарантії хорошої якості обробки і залишає видимими місця переходу. У результаті, порівняно з традиційним способом, використано один інструмент. Час циклу скорочено на 22%. Чудова якість обробки. Лінійка включає пластини як пресованого типу, так і прецензійні пластини, шліфованого по периферії. Вибір тієї чи іншої пластини залежить від необхідності точності деталі. Умовно кажучи, коли розмір накреслені контролюється штангенциркулем, буде достатньо використовувати пресовану пластину. Але коли для контролю місця, що обробляється, необхідний мікрометр, слід обирати шліфовану пластину. У лінійці є дуже цікаві пластини так званого Е-типу. Пластина Е-типу – це прецензійна шліфована пластина, яка може прорізати та точити канавку. У позначенні цих пластин є символ Е. Це зроблено для того, щоб відрізнити їх від прецензійних пресованих пластин, які не підходять для точіння канавок і не мають символу Е у позначенні. Пластини Е-типу зазвичай мають більший радіус. Пластини Е-типу мають більший розмір заокруглення кромки. Добре себе зарекомендували при нарізанні прямокутної різьби з досить великим кроком, наприклад, крок 10, як на фотографії. Деталі, яку я тримаю на фото. З цією пластиною вдалося досягти більшої стійкості, порівняно з усіма пластинами інших виробників. Пропоную вам випробувати пластини «Іскар» та переконатися у надійності та високій якості даного інструменту. На цьому у мене все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!